Аркасівський сквер – найперший в місті Миколаїв. Як же він називався спочатку? Плац Парадна площа. Створена вона була в 1869 році за розпорядженням військового губернатора Глазенапа для проведення військових оглядів і парадів. Плац розмістився між вулицями Адміральською, Пушкінською та Нікольською. У другій половині 19 століття площа була перетворена на сквер, який назвали сквером біля палацу, а з 1873-го – Адміральським. До століття розгрому військ Наполеона в 1912 році у сквері з боку Пушкінської звели пам'ятник героям Вітчизняної війни 1812 року. Від пам'ятника зараз, на жаль, лишився лише гранітний обеліск. Ось така непроста історія звичного для нас скверу міста Миколаїв.